Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. До мене звернулися наші волонтери з Сокирянщини і попросили викласти відео. Про що? Про те, що волонтерів пресують. Ви скажете, та їм же дають грамоти, їм же дають відзнаки від міської влади, да? Від влади Сокирянської ОТГ. Та ні, не всім. Є волонтери, справжні волонтери, які не один рік возять хлопцям допомогу на фронт, які вперто не хочуть, що правильно лягати, слово таке погане, під місцеву сокирянську владу. Вони є самостійними, вони є самодостатніми і роблять свою справу так, як вони вважають за це потрібне. А наша сокирянська місцева влада не терпить таких волонтерів. Вони, на їхню думку, не контрольовані, а значить небезпечні. Небезпечні тим, що можуть прямо сказати, що про місцеву владу все, що вони думають. І особливо донести це там, на фронті, нашим хлопцям, на передовій. І тому сокирянська міська влада цих волонтерів пресує як може. Це слів волонтерів, які мені повідомили ось цю інсайдерську інформацію. Себто волонтерів Сокирянщини ділять на волонтерів, які що? Хвалять владу, їм усі преференції, їм допомога. Волонтери, які владу не хвалять, або, не дай Бог, де скажуть якесь слово проти місцевої влади, критикують її на законних підставах, їм не тільки немає ніяких преференцій чи бодай якої допомоги від місцевої влади. Навпаки, на них спускають усіх псів. Себто дуже негативний тривожний сигнал, що сокирянських незалежних волонтерів, які допомагають хлопцям на фронті, незалежних від місцевої влади, які мають сміливість висказати свою думку, місцева влада пресує. І вже не потроху пресує, а вже отак нажимає, як вона може, своїм кулацюрою, своїм важким пресом, в тому числі адміністративно-силовим. Я дуже прошу керівництво нашої сокирянської ОТГ, нашу місцеву владу, і кажуть москалі, збавити обороти в пресуванні сокирянських волонтерів. Збавити обороти. У нас Україна – це демократичне суспільство. У нас Україна, що стаття 5 Конституції – влада народ. А ви, панове Сокирянська міськрада, є лише чиновниками, які ми, народ, найняли за свої гроші. І ваша справа – виконувати свою роботу якісно, ретельно, а не пресувати незалежних людей – Сокирянщини, волонтерів, героїчних людей Сокирянщини, волонтерів. Скажу таке слово. Вони скромні, сказали, не треба, ми не герої. Але я кажу, героїчних людей, незалежних людей. Людей, які ризикують життям заради нас. Якось так сформулював свою думку, я думаю, Сокирянська міськрада прислухається, побачить це відео і зрозуміє, що пресувати людей, які думку свою висказують, як кажуть москалі, це що, не тільки невдячна справа, але й марна. Травичка, квіточка пробивається навіть через асфальт. З вами був Ігор Швець, український журналіст та історик, сокиряни Чернівецька область.